У Каліфорнії запустили автобуси-безпілотники. Унікальні електрокари можуть їздити без водія і вміщають до 12 пасажирів. Крім того, кожен автомобіль оснащений лазерним далекоміром і численними камерами, аби запобігти ДТП. У разі непередбачуваної ситуації пасажири зможуть скористатися кнопкою екстреної зупинки. Рухається автобус по окремій лінії, інший транспорт туди не заходить. Проєкт вважається експериментальним, але в разі успіху влада штату розвиватиме такий транспорт.